Доброго дня, ми з України. Дивіться. Що було за тиждень, окрім кропіткої роботи? У нас був візит віце-прем'єра Верещук. Дуже приємно відпрацювали, дуже все конструктивно. Будуть зміни щодо виплат в більшу сторону, щодо розміщення ВПО і таке інше. На що хочу звернути увагу саме зараз? Дивіться, є певні зміни, зараз будуть, напевно, відбуватися. І наше з вами завдання – боротися в інформаційному полі. Не піддаватися ні на які там провокації, що там щось буде відбуватися. Ви зараз це будете бачити з військових новин, я сподіваюся. І також хочу попросити волонтерів, які співпрацювали з нашими бригадами, щоб поновити інформацію, бо зараз знов є потреба в квадрокоптерах, там, мавіках, бо там певні зміни відбулися по рибовській боротьбі, і багато хлопців не можуть використовувати ті, що в них зараз є. Але на загал, ще дуже важливо, що стосується пошкодження насосу на точці забору по Миколаєву, так, дійсно, аварія там була відразу в двох місцях, але сподіваюся, що за добу ми все таки зробимо, бо є надія, що один насос ми зараз відновимо, щоб було водопостачання. Тобто разом до перемоги, тримаємось.